Будівельний хаос на Рішельєвській. Управління державного архітектурно-будівельного контролю зупинило забудову території за адресою Рішельєвська, 41. У ДБК зазначили, що неодноразово попереджали підрядника про незаконне проведення будівельних робіт під виглядом реконструкції декількох квартир у старій одноповерховці. Після такого ремонту будівля підросла до 7 поверхів. У декларації на будівництво було зазначено висоту не більш ніж 18 метрів 60 сантиметрів, тоді як будинок став вищим на 21 метр та захопив частину території міської землі. Нагадаємо, за минуле півріччя 2021 року було отримано понад 1 мільйон штрафів за незаконне проведення будівельних робіт. Найбільше забудовникам подобається, так би мовити, реконструювати бази відпочинку, багатоповерхівки та будинку в історичному центрі Одеси. Зазначу, що минулого року до аварійних будівель міські чиновники записали 876 будинків, 143 з них створюють додаткові ризики для нових обвалів. Статистика є, проте коли розпочнуться хоча б укріплювальні роботи на найбільш небезпечних для містян об'єктах, поки що невідомо. Тому, гуляючи старим містом, дивитися потрібно не лише під ноги, але й нагору.